Чудовий суботній літній вечір. Клуб вихідного дня розпочинає свою розважальну програму у мікрорайоні військового містечка. Марійка, як і десятки діточок, з нетерпінням чекала розважальну програму клубу вихідного дня, організовану працівниками міського будинку культури. Цієї суботи розваги провели для жителів мікрорайону Північний. Всі бажаючі, а таких виявилось чимало, просто небо розважали вже традиційно. Чи подобається вам розважальна програма клубу вихідного дня? Так, да, дуже все прекрасно. Спасибо большое. Їздять діткам відпочити, розвлечься. Немножко карантин дав своє, тяжело дітям, хочеться відпочити, хочеться мозгами і родителям відпочити, і дітям відпочити. Тому большое спасибо організаторам. Чи задоволені ви, що цього разу клуб вихідного дня приїхав до мікрорайону військового містечка? Так, задоволені. Давно не було такого свята. Які ваші враження? Ну, ми поки що лише прийшли, ну, в основному все подобається. Крейдова арт-майстерня додала святу фарб. Були проведені майстер-класи для малечі, виготовлювали антистреси власноруч, грали у великі доміно, робили тимчасові татуювання на тілі. Лялькова вистава «Колобок» у виконанні працівників міської дитячої бібліотеки зібрала біля себе не тільки маленьких подільчан, а й повернула у дитинство дорослих. Наприкінці заходу всі учасники отримали пам'ятні подарунки. Тобі подобається? Да. Я приїхав з Одеси до бабушки, і мені тут дуже подобається. У вас в Одесі такого немає? Ні. Тобі дуже подобається, так? Да. Чи сподобався тобі подарунок? Так, да, дуже. І конкурс подобався. Десь весело, хорошо. Чи сподобався тобі подарунок, який ти обміняла на браслет? Так, да, дуже. Як проходив? Робити шариків і